30 вересня відбулася сесія Мукачівської міської ради, на якій були присутні 33 міські депутати та два народні обранці. Обговорили ряд питань, що стосувалися бюджету, надання земельних ділянок у власність та соціальні проблеми. Внесли зміни до програми про поліпшення умов несення служби у військовій частині А-1556 на 2021 рік. Сума коштів залишається та сама – 4,4 мільйони гривень, проте їх перенаправлять і на інші потреби військових. Для реалізації даної програми не змінюється, а саме ця сума залишається 4,5 мільйони. Зміни стосуються у перенаправленні окремих обсягів фінансування на додаткові заходи програми, які необхідні для наших військових, та саме облаштування спортивного майданчика для військових і закупівля комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення. Обговорюваним питанням стала діяльність ОСББ. Цю тему неодноразово піднімали журналісти нашого телеканалу, тож нарешті місцеві обранці звернули увагу на об'єднання жителів будинків та внесли його у порядок денний сесії. Щоб заохотити мукачівців до створення ОСББ, одним із депутатів було запропоновано виділити кошти на одноразову допомогу власникам таких будинків. Сьогодні остаточно були мої прохання почуті. Була спрощена процедура отримання одноразової фінансової допомоги для ОСББ. Це дуже великий крок. Це зразу буде покращення в розвитку міста, в розвитку житлового фонду. Довго ми йшли до цього моменту, але ми все-таки дійшли. Общими зусиллями ми дійшли до даного рішення. Затвердили питання про виплати педагогічним працівникам списки обдарованої молоді Мукачівської територіальної громади. Внесли зміни до програми культурного розвитку міста. Зміни до програми розвитку культури міста Мукачівської міської територіальної громади на 2021-2023 роки вносяться з метою належної організації та проведення Мукачівського живописного пленеру «Етюди осені», а також у зв'язку з економією вищу, що виникли через карантинні обмеження окремих пунктів програми розвитку культури мистецтва Мукачівської міської територіальної громади. Засідання тривало більше години, і міські обранці разом із народними, які завітали на засідання, активно приймали участь у прийнятті важливих для міста рішень. Не оминули і земельні питання, серед яких прийняття у комунальну власність території, які належали громадянам, та виділення ділянок для будівництва аеропорту. Можемо припускати, що саме це питання і зацікавило народних депутатів, які вирішили прийти на звичайну міську сесію. Для мене комунальні власники громадян, а різним ділянкам даємо членам своєї міської місії. Дане практичне повідомлення до профільної комісії було підтримано та прошу підтримати. Важливим питанням, на яке депутати нарешті звернули увагу, було засмічення міста, яке просто неможливо не помітити. Саме журналісти телеканалу М-Студіо постійно звертають увагу на сміттєві проблеми, з якими чи не щодня стикаються жителі нашого міста. У мене прохання до вас втрутитися в ситуацію, яка склалася з сміттям в деяких районах міста Мукачево. Тому що, я так розумію, вже норми наші застаріли, мусорники не відповідають тим нормам, які люди викидають. І прошу вас втрутитися, тому що любе, навіть маленьке сміттєзвалище, воно портить вид нашого чудового міста. І крім вас, іншого впливу поки що немає. Так, готово. На сесії був присутній народний депутат України Микола Тищенко, з яким, за словами міського голови, місто активно співпрацює. Проте народний обранець не був доведений до відома, що приймальне відділення лікарні Святого Мартина, що реконструювали в рамках президентської програми, досі не ввели в експлуатацію. Чому Мукачівське відділення відзначилося тим, що і досі не працює, на це питання пан Микола відповіді так і не знайшов. Це питання я чую сьогодні вперше, саме заради того, щоб з'ясувати всю проблематику в регіоні, ми проводимо велику нараду з представниками сфери. Сьогодні буде пан Пшеничний, керівник Закарпаття щодо МОЗу. І ми з'ясуємо саме таке питання, я сьогодні задав. Дякую, що ви сьогодні на ньому наголосили. Проте в інших сферах Закарпаття активно розвивається. Роботи задля покращення регіону активно ведуться та будуть робитися і надалі, запевнив пан Тищенко. Сьогодні ми працюємо саме за ініціативою президента. Ініціатива «Зшиваємо Україну». Тому що сьогодні об'єднання в державі, воно поза політикою, ми маємо працювати на українців, ми маємо виконувати саме ті обіцянки, які президент, які команда президента давала саме на перегонах. Тож, чи є плідна співпраця народних та місцевих обранців окремих партій, ми стверджувати не беремось. Варто сподіватись, з часом вона дасть свої плоди і депутати будуть діяти виключно в інтересах місцевих мешканців.